Якщо раніше активно шукали місця для захоронення сміття, то сьогодні стоїть завдання запобігти його утворенню. Доведено, що відходи можна використовувати повторно або переробляти на нові матеріали. Саме це і пропонує нова програма підтримки інвестицій у систему сталого розвитку поводження зі сміттям. Як розповів депутат Рівненської міської ради Святослав Євтушенко, даний проект дозволить покращити систему управління твердими побутовими відходами та зменшити їх негативний вплив на довкілля і здоров'я, а також підвищить ресурсоефективність економіки України. ЄБР відкриває нову програму на Україні, і ця програма поділена на два етапи. Перший етап – це підготовчий. На протязі року вони збирають дані і інформацію, чи можна взагалі виділяти сюди кошти, і що на Україні може бути якимось перешкодами для розвитку цього бізнесу. Потім приймається рішення, чи вони працюють. І якщо працюють, то відповідно будуть виділятися кошти вже для розвитку цієї галузі. Святослав Євтушенко додав, якщо проект буде реалізовано так, як планується, то у Рівного є шанс отримати додаткове фінансування на поводження з відходами, що для міста наразі вкрай важливо. Вікторія Бондар, Вадим Друздюк, випуск новин.